Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3Д, і ми продовжуємо кар'єру за Артема Мілевського в Десні, в оренді він в Десні. Нам там щось дали в тій серії, зараз давайте подивимось. Так, нам дали, о, рукава, дивіться, о, ще такий, давайте з бинтом таким будемо грати. Нехай, нехай буде. І, о, і дальні скидання, не знаю, на що він впливає, цей талант. Ну, нехай не буде, поки у нас є можливість. То ми його додамо. В цій серії, нагадаю, у нас Артем Мілевський травмувався на 9 днів. Але писали серйозна травма, я вже злякався. Ну, добре, що всього 9 днів. Тепер ми будемо грати. Ну, така погода мені не подобається, в плані... Добре, не будемо змінювати. Будемо робити махінації. Це все-таки не сніг у вересні. Це просто буде таке освітлення не дуже гарне. Кіча. Отримав червону картку. Ну, не знаю, хто це такий. У нас замість Картушова Воронченко грає. На його позиції, як зазвичай. Йде Десна просто прекрасно. Дивіться, 21 бал за 7 турів, тобто всі перемоги. І не подивились, якраз розказували про Артема Мілевського, скільки в нього голів. Ну, 6, начебто 6 голів, він найкращий в лізі. Так, після травми Артем. Ну, це небезпечно. Небезпечно в такі молоді роки травми, і тоді хоч би не дали йому спеціалізацію травматичність. Так швидко ми пропускаємо Поляріус. Ні, Поліарус. Ось так, правильно. Поляріус, мабуть, ось так. Аж ось так. П'ята хвилина, Поляріус забиває нам гол. Тепер Артему Мілевському, звичайно, треба гарно постаратись, щоб забити 2. Або віддати пас хоча б гольовий. Добре, що Десна дотримала. Дотримала перемогу з Севастополем. Забив. Встиг забити тоді Мілевський. І тепер в нього відібрав м'яч свій же гравець. Чудово. І коли заробив пенальті Артем, то його травмували. Бо у нього була травма плеча. І Десна не забила цей пенальті. Як так можна? А потім самі, без Мілевського, вже Десна виграла у Одеси. З рахунком 1-0 Кондратюк забив, вийшовши на заміну. Мілевський зміщується. Вже 50 гравців? Ні, це щось... Так, вже 50 гравців, я відволікся на цю табличку, і тому втратив м'яч Артем Мілевський. Вже 50 гравців зміг за допомогою фінтів обіграти Артем. Так, ми бігаємо в захист, бо вже колись зводили у нас ноги. Не у нас, звичайно ж, не у нас, а у Артема Мілевського. У цього нашого персонажа. Так, наші, 21 хвилина. Ми програємо вже з п'ятої головою. Якось так вийшло, що і не пробив головою, і прийняв м'яч. Трохи я замовк. І ми продовжуємо, звичайно, ми продовжуємо. Розігрує наш голкіпер з захисниками. Тепер м'яч на лівому фланзі. Так, дуже незручно, коли не знаєш прізвищ. Так, і тепер давай, пробивай вже. Молодець, підказав йому Мілевський. І так, ну, до бокового, так. До бокового ми біжимо. Підказав йому і крикнув Мілевський: бий! І пробив прекрасно Картушов. О, Картушов є. Це на його позиції, просто Воронченко. Колесніченко, Поляріус, зараз у нього запускається м'яч, він не приймає.
А у їхнього голкіпера така ж сама форма, як і у польових. І це дивно. Це дивно. Так, знову Мілевський прибіг в захист. У нього з витривалістю не все в порядку, щоб він так міг бігати. І замінити можуть, і зведе ногу, ушкодження може бути, тому не треба. Не треба зайвий раз бігати. Так, Артем. Артем таки вставляє ногу. Гравець цей Хрицюк. І давайте розігруємо, хлопці. Потроху. Інколи здається, що ці в чорній формі, вони, як, що це арбітр, а не... Гравець, який тримає! Мілевський. Мілевський пробив. Дуже небезпечний Артем, взагалі. Особливо в першій лізі. З технікою у нього все в порядку, з ударом також. От швидкості не вистачає. Додати трошки швидкості і тоді... Тоді ховайся. Ховайся захист. Ну нічого, і так забиває Артем регулярно. Грає, забиває, пасує. Тобто не тільки... Ну пасує не тренування пасує, а пасує на гравців, звичайно ж. Ну от, і команда з ним грає, це що дуже приємно, от тут зараз, бачите, швидкості, от сам ривок був не дуже гарний, а взагалі поганий, тому і не зміг нормально вийти на ударну позицію. І знову вставляють свої оці ноги, нехай будуть просто ноги, хотів підібрати якесь таке слово. Вставляють і вибивають такий м'яч, поки у Мілевського. Ну нічого, зараз Артем в другому таймі заб'є переможний. Я впевнений. Ну, я не дуже впевнений, але я вірю в це. Так, зараз сімки, бачите? Спонсор сімки. Задавив просто Мілевський свого суперника. І ще й заставив порушити правило. 33 метри. Давайте розіграємо. Ну куди ти б'єш? Це не тобі було взагалі. Пас був на Артема. Та що ж це таке? Чого не... Ну знову я натиснув букву Д у мене удар. Щоб вони просингували. А вийшло так, що я підказав йому бити, тому він такий глупий з будь-якої позиції. Так, зараз запам'ятав. Ні, нормально, не запам'ятав. І... Та ну навіщо ж ти забрав? Ну цього я не можеш, Мілевський, розрахувати, що і свої будуть забирати м'яч, щоб обігрувати ще своїх партнерів. Так, 57 хвилина. 1-1. Знову прибіг. Та що ж це таке? Забув Мілевський, що в захисті краще поки з такою витривалістю не відпрацьовувати. Так. Міля. Пас. Пас взагалі на хід був, але чомусь не вийшов. Не вийшов цей пас. У Артема. Відпочивай. Хтось там впав. Полярус. Цей автор забудови м'яча не добігає. Не добігає до кулястого. І виходить Мотус замість Шевченка. Давайте, хлопці. Навіть чого так вяло? В'яло дуже наші атакують. От дивіться, як довго. Ще й трохи не загубив м'яч. Так, давай. Все. Досить. Вже нормальна відстань. Можна навіть пробити в дальній кут. Каваців виходить замість Воронченка. 68 хвилина. 22 хвилини залишається до... кінця матчу. Артем без голу. І це погано. Бо Артем повинен забити вирішальний. Вирішальний і зробити рахунок 2-1. Бо ще Десна не втрачала очок. Це може бути перший такий випадок. Саме випадок, бо Десна почала взагалі супер. І так, удар! Удар! На жаль, сили не вистачило для удару. Встиг зреагувати. Так, от тепер він може кинути куди завгодно.
Я ж кажу. Так, нема пенальті. А пенальті бив би Мілевський. Бачите, штрафні б'єш Артем. Тому пенальті теж би він пробивав. Так, скільки їх там? Подивіться. Та що ж це таке? Скільки там гравців? Він не зміг. Не зміг приборкати їх. Артем Мілевський. 10 хвилин. 10 хвилин трошки більше залишається. Є деякі моменти. Є удари, але... Ого, як технічно арбітр пропустив між ніг м'ячик і летів в нього. Пічкур. Олександрія також команда, яка грала в прем'єр-лізі. Тому такі важкі матчі. Хто там звичайно? Грицюк. Грицюк. Тепер Мотус. Це офсайд. Офсайд, і у нас є шанс для атаки. Хто там? Не видно. Хтось... Так взагалі нікого нема. Щоб виходив, ніхто не готується, але табло, табличку підняв. Арбітр Бровченко виходить замість Поляруса. І буде вибивати наш голкіпер Федоренко. Не точно вибиває. Так, ну хоч одну атаку би ще провести, щоб був хоч якийсь шанс. Ну, на, бачите, на підхопленні граю щось не дуже гарно наші. От зараз, давай, пас, все, поїхали. Розпасовочка, бо вже нема сил бігти з м'ячем стільки. І ось така, така атака, просив пас Артем, і що? І свистить. Свистить арбітер, на жаль, ми втрачаємо перші очки. І Артем не забив. Артем не забив. Якось навіть... О, краще всіх, заявляє тренер клубу Десна. Так, це він про Мілевського, так. Він виконує всі завдання, які я перед ним ставлю. Це робить його ключовим гравцем нашої команди на даний момент. Звичайно, це ж видно. Коли не забуває Артем, то ми не виграємо. Так, ми виконали всі завдання попередніх 4 матчів. І дивимось зараз, яке у нас завдання найближче. Так, мінімум 1 гол, 6-0 і 11% відношення голів до ударів. Реально, все реально. От тільки я зараз подивлюсь, чи матч кубковий. Ні, матч кубковий не йде. Тільки на чемпіонат завдання. За серпень ми не стали найкращим, я так розумію, гравцем. Давайте в білій зіграємо, не в червоній. Це Геліос. І поїхали. Дощ, звичайно, це нам не на руку, бо нам краще, коли його нема. Ми і так повільно бігаємо, а ще якщо грузнути будемо в газоні, то... Поганенько. Так, 4 очки ми виграємо другого місця. Так, треба забувати. Треба забувати його. Ось так от міг же перехопити Артем. Артем міг. Але не перехопив. Дивіться, як спокійно можуть грати гравці Геліоса і через себе навіть давати паси точні. Ось вам рівень першої ліги, який дуже високий. Може з топами просто змагатися. Ось тільки не треба так помилятись, будь ласка. А потім по 2 голи забувати, звичайно. Це важко на даному етапі. Справа і у витривалості, і в швидкості. Ой-ой, так, спокійно. Не падаємо, не падаємо. Так, і заставляє. Заставляє Мілевський вивити м'яч в аут гравців Геліоса. І троє, дивіться, аж троє. Проходить через них Мілевський і забиває. Аж троє було навколо. І ось так от ми набираємо якийсь номер телефону, чи це азбука Морзе. Що це таке, давайте ще зробимо. От так от, ось по асфальту. Ух, то що так, можна постирати собі
обтирати собі руки. Так, 13-та хвилина. Скіпнув я випадково повтор. Давайте подивимось, як розібрався з трьома. Одразу Артем. Ось, дивіться. Пас на Артема і троє. Трикутник такий сформувався, але сюди, зовнішньою стороною. Оп. Як класно Мілевський розібрався в цій ситуації. Двох відрізав одразу. Один залишився. І він просто... Просто, мабуть, був в шоці, що... Що зробив Мілевський. І ще й забив. Молодець Артем. Який це гол уже? Сьомий. Сьомий, мабуть. Так, Яхно. Яхно. Ну от, це вже цікавіше. Завдання, до речі, ми вже виконали. Нам треба був мінімум один гол. І в першому матчі дуже вигідно виконувати перше, взагалі, завдання в першому матчі, от по голам. Щоб потім не думати, не переживати. От ти вже виконав і граєш собі легко, на крилах успіхів. І так, і ще раз на трьох пішов Артем. Тут уже не вийшло. Ну, вже забагато хоче Артем. Чи забагато хочу я? Артем хоче просто, щоб ним нормально грали. Так, де там штрафний був? Чому? Так, Хальчик. Хальчук. Та що ж це таке? Що у мене з прізвищем? Хальчук. Ну, от дивіться, які прізвища дуже незручні в першій лізі. Ну, Яхно ще нормально. Давидов. Ну, бувають такі прізвища, що навіщо бігає Мілевський на одному клаптику поля, і... А ці... Дивіться, що вони виробляють. Пас дай. Так, де я? Пас. Одразу відігрався Артем. Ну і це скидка була? Дякую тобі, дякую. Це хто там, Картушов? Ну це так скинув. Так, 30-та хвилина матчу. Давидов. Давидов то у суперників. У нас тільки... Ні, стоп, вставай. У нас тільки показують прізвище Мілевського, бо ми переключені завжди на нього. Та що ж це за неточність передач? Тобі розказати, як треба робити? Іди сюди. Сюди йди. Розмова у нас однакова з всіма, з арбітрами, зі своїми гравцями, зі суперниками. Тобто, однаково, ми хочемо їм зламати ногу. Бо у нас суворий гравець, дуже суворий. Він, коли у нього йде гра, він вимагає від команди найбільшої віддачі. І що вони також будуть забувати і віддавати гарні передачі. От зараз Мілевський ще один удар блокування. 40-ва хвилина. 40-ва хвилина. Яхмурян. От, ну, що це за прізвище таке важке, як одразу, щоб прочитати? Ні, так читається вона нормально, але... Але от сходу так прочитати досить важко. Яхмурян. І нам забивають. Давидов. 45-та хвилина. Десь я таки бачив голи. Ну, взагалі, голи і хвилини, на яких забивають. І тепер Мілевському треба робити дубль. Ну, тобто, забивати ще один м'яч. 7 таких голів. Він найкращий бомбардир на даний момент. І зараз, давай, ну поборись, поборись трошки. Картушов взагалі сьогодні, то він скидає як попало, то... Він зараз не бореться взагалі за м'яч. Що, Мілевський повинен все сам робити? І так, забагато на нього відповідальності взагалі. Так, один, один. Після першого тайму. Ну, другий тайм, давай. Артем, ми в тебе віримо. З м'ячем. Ну от з м'ячем не бачу хто, бо прізвище не змінюється. Давай, пас уже, так. Пас, Мілевський. Треба відігратись. Півполям все-таки не пройде. Артем. А може, давайте спробуємо. Який дріблінг був від Артема Мілевського, я замовк, бо там треба була дуже
швидка увага максимальна і, на жаль, заблокували. Заблокували м'яч, і тут удар головою також не виходить. А так би був шедевр. Скільки гравців було, на всіх їх пішов, не боячись, Артем і обіграв. Тільки один свою ногу вставив, заблокував м'яч. На жаль. Так, з м'ячем Яхно, от знову не катають м'яч, оце півгодини, йди сюди. Та йди поговоримо, сфотографуємось з Мілевським. Так, Мілевський обрізається. Ну, тільки хлопці не пропустіть, бо це взагалі буде дві нічі в підряд, це погано. А й то, якщо вони пропустять, вони ж будуть поступатись. Яхмурян піде з поля і вийде? Дивимось, Кандауров. Ух, знайоме яке прізвище, Кандауров, але він, мабуть, той Кандауров, якого я знаю з футболістів, мабуть, він давно закінчив кар'єру. Мілевський помиляється, не треба бігти в захист, бо хоч ти і помилився, звичайно, Артем. Але ж потім витривалості не вистачить. Так, забирає, ні, не забирає м'яч і 2-1. Знов Давидов, знов головою, да що ж це таке, втримайте ви цього Давидова. Ось тепер про перемогу думати буде дуже важко. Хоч би нічия тепер. Не повезло в деякому моменті Артему, от особливо в тому, коли був шедевральний дріблінг. Ще й арбітер починає спати просто на полі і нічого не бачити. Не бачити, що там нічого не було. Ну і захисники, там що, хтось купив там захисників цих? Чого вони не криють гравців і чому вони віддають просто пас на Геліус? Ми ж з Геліусом граємо. Ну що ж це таке, ми з Олександрією краще грали, яка в прем'єр-лізі була, зі Сталлю, з Севастополем, який виграв першу лігу. Як так? Не зрозуміло. І ще й передачі отакі. Ну все. Люди після 7 перемог до ряду почали бути з пляшками пива на тренуваннях, з сигаретами. Це ж видно, як вони почали грати. От Артем веде здоровий спосіб життя у нас тут. Да не забираю Артема м'яч, ти що, взагалі там... Попух, хочеться сказати, удар в стійку, пусті ворота, давай! Ну, не пусті, звичайно, ворота, але ж можна було уважніше зіграти і уважніше пробити. Точніше пробити. Так, три близнюки, чи скільки їх там в капюшонах, що натанцювали за спиною у арбітра. Хемільтон Ролінгс. Оце так гравець у Геліоса. Це вони, може, придбали, чи насправді у них такі є. І дивимось далі за матчем. Мілевський вже втомлений, ну, воно видно. Тому що людина працює на полі, а не десь там випиває. Як це наші захисники роблять. Ну і... З 5 хвилин треба відібрати м'яч, і у нас буде один шанс зрівняти рахунок. Один. Якщо взагалі він буде. Так, треба бігти потрошку. Пас. І... Навіщо ти це робиш? Ну взагалі неадеквати повні. Якісь неадеквати. Грають, у нас аут. Тільки головне, щоб не кинули зараз. Як вони люблять. Так, Яхно на ваших екранах. Так, щось пішло у Десни. Спад пішов. Це видно. Мілевський. Поборовся Мілевський, відібрав м'яч таки. І квадратна голова у нашого гравця. І все. Перша поразка.
Дивіться, ця серія взагалі якась невдала, так? Це ж ми в цій серії перший раз. Зараз зачекайте, спритність плюс один, контроль м'яча плюс один, стрибки також, набір буц. Перший набір буц нам дали, але мене влаштовують ці. Швидкість спринту, сила, удари з лету. Все. Все, дивіться, в цій серії була перша втрата очок, в цій серії була перша поразка. Взагалі якось невдало. Команда, я вам кажу, вона просто, от бачите, перерва була цілий тиждень. Бо ми грали от з Данією, а навіть ось, звідси, з Чехією та Данією. Цікаво, як зіграла Україна. А ось вже написано 1-1 з Данією і 3-2 з Чехією виграли. Був тиждень перерви і все. Люди в запої. Дивимось, як грає Україна. Нас не викликали. Німеччина 6 очок, у нас 4, Болгарія 3, Ірландія також 3, Данія 1, Чехія 0. Після двох матчів. Непогана у нас група, можна виходити на чемпіонат світу. І ми постараємось, звичайно, це зробити. Але це вже буде, якщо нас викличуть в збірну України. І це буде в наступних серіях. Наступна серія буде Кубок України, ми там стартуємо, і матч з Нафтовиком. Якщо вам сподобалось, то ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. На цьому закінчуємо. На все добре!